тиждень в результаті покращення оперативного тактичного положення на Мелітопольському та Бердянському напрямках наші сили збільшили площу звільнених територій на 17 квадратних кілометрів. Загалом із моменту початку наступу звільнена площа на півдні складає 130 квадратних кілометрів. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. На сході наші війська наприкінці минулого тижня розпочали контрнаступальні дії в районах Оріхово-Васильівки, Бахмута, Богданівки, Ягідна, Кліщівки та Курдюмівки. На кожному з напрямків просування від 1 до 2 кілометрів. Зараз війська закріплюються на досягнутих рубежах та продовжують нищити ворога. Загалом і ворог здійснював свій наступ на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках, але успіху не мав. Ми позиції не втратили. Селище П'ятихатки на Запоріжжі наші військові звільнили ще 18 червня, але от лише зараз з'явилося відео, як проходила перша година штурму. Показали процес звільнення села, бійці спецзагіну «Браво», «Тім», а далі побачимо фрагмент цього ролику. Привет, что? Дельта, вліво від себе по напрямку руху не ведіть вогонь, тому що ми впереді від вас, як прийняв прийом. Кабан, ми йдемо за тобою. Давайте акуратно. Давай в окопи пригай!